Що може смартфон, який коштує дешевше $100? Звісно, купляючи ультрабюджетний смартфон, ви не можете розраховувати на те, що він буде круто фоткати, тягнути усі ігри і мати надяскравий OLED-дисплей. Проте це смартфон від компанії Xiaomi, а як відомо, вона робить лише топ за свої гроші. І сьогодні подивимося на ультрабюджетний Xiaomi Redmi A1. Поїхали! До вас смартфон прийде у доволі простій картонній коробці, яка особисто мені нагадує класичне пакування аксесуарів до камер з Aliexpress. Всередині ви знайдете сам смартфон, зарядний блок та кабель для заряджання. Смартфон заряджається за допомогою microUSB. Також на нижньому торці розташовано роз'єм 3,5 мм для навушників. Проте у комплекті не буде стандартного захисного силіконового чохла. Ймовірно через те, що Redmi A1 отримав шорстку задню кришку з пластику, тому треба буде сильно постаратися, щоб його подряпати. Принаймні, дрібних подряпин видно не буде. Серед доступних кольорів – зелений, блакитний та чорний. Зовнішній динамік розташували на верхньому торці смартфону. На правому торці кнопки керування, а на лівому – лоток для сім-карток, куди можна одночасно встановити дві сім-картки формату Nano SIM та картку пам'яті MicroSD. Проте її максимальний обсяг не зазначено виробником. Важить Redmi A1 близько 200 грамів. Доволі вагомо, зважаючи на те, що так важить новенький iPhone 14+. Redmi A1 отримав IPS-дисплей розміру 6,52 дюйми з роздільною здатністю HD+, формату 20:9 та щільністю пікселів 269 ppi. Стосовно захисту екрану склом Corning Gorilla Glass інформації ніде не вказано, захисної заводської плівки також на екрані не поклеєно, в цілому ультрабюджетно. Проте за весь час користування на дисплеї не з'явилося жодної подряпини. У смартфону доволі товсті рамки по краях дисплею, проте, що мене здивувало, непогані кути огляду, порівнюючи з дорожчими бюджетними аналогами від інших брендів. Дисплей смартфону достатньо яскравий для користування на вулиці, проте не при прямих сонячних променях. Орієнтовно він має показник у 400 ніт. Що цікаво, працюючи на полегшеній версії Android 12 Go, Redmi A1 підтримує актуальні фічі, темну тему інтерфейсу та додаткове затемнення дисплею. Для користувачів поважного віку є режим збільшення екрану, себто режим лупи. Бюджетні смартфони важко назвати ігровими, і Redmi A1 не виключення. Безумовно, він тягне більшість таймкілерів та клікерів, на ньому можна навіть запустити умовний PUBG, проте з низькими налаштуваннями графіки. Коротше кажучи, пограти в Bravel Stars можна, а в Call of Duty вже буде напряжно. Серцем смартфону виступає 12-нанометровий MediaTek Helio A22 з відеочіпом PowerVR GE8320. Існує дві конфігурації – 2.32 або 3.32. Як ви пам'ятаєте, розширити внутрішню пам'ять можна карткою microSD, встановивши її в окремий слот. Версія флеш-пам'яті eMMC 5.1. Для тих, хто цікавиться синтетичними тестами, стільки балів Redmi A1 здобув у тесті Geekbench. Так, камінь себе показав у тесті на тротлінг. Що цікаво, особливих просадок у тесті не було. Працює Redmi A1 з операційною системою Android 12, але в полегшеному варіанті, що називається Android Go, яка відрізняється спрощеним інтерфейсом системних додатків та забезпечує стабільність роботи на смартфонах з невеликим обсягом оперативної пам'яті. Звісно, інколи смартфон може підлагувати, проте давайте не будемо очікувати максимальної швидкодії від смартфону у 2022 році із 2 гігабайтами оперативної пам'яті. Я впевнений, що екземпляр на 3 гігабайти оперативки працює краще. Камера в бюджетних смартфонах годиться в основному для фотографування документів або лічильників. Претендувати на якусь мистецьку цінність вона не може. Основна камера на 8 мегапікселів та додатковий модуль для розмиття заднього плану на 0,3 мегапікселі. Фронтальна камера на 5 мегапікселів. Так, Redmi A1 знімає відео на основну камеру. Максимально роздільна здатність, з якої можна знімати відео, це Full HD, 30 кадрів за секунду. 60 кадрів за секунду, на жаль, тут не можна знімати, проте якщо ви захочете знімати 2К, 4К в 60 кадрів, то вам треба дивитися у сторону флагманів. Ось так працює експонометр. Ну, доволі непогана картинка, як для бюджетного смартфону. Redmi A1 отримав Wi-Fi модуль з підтримкою стандартів ABGN, Bluetooth версії 5.0, а от NFC модуля для безконтактної оплати не отримав. Захистити дані у смартфоні можна за допомогою стандартних пін-коду, графічного або буквено-символьного паролю. Сканера відбитків пальців тут немає. Redmi A1 отримав акумулятор обсягом 5000 мАч, зважаючи на роз'єм для заряджання microUSB без підтримки швидкого заряджання і, відповідно, комплектний зарядний блок з вихідною потужністю 10 Вт. У налаштуваннях ви знайдете стандартний для чистого Android режим енергозбереження. Проте режиму екстремального енергозбереження, як у фірмовій оболонці MIUI, тут немає. Є і відповідний диспетчер заряду акумулятора, який оптимізує роботу додатків у фоні, аби уникнути зайвої витрати енергії. Зважаючи на мій досвід використання, я користувався смартфоном по 3-4 години в день дуже активно, і мені вистачило заряду акумулятора на 2 дні роботи. Проте, якщо вам телефон потрібен виключно для дзвінків, ви можете розраховувати, що Redmi A1 забезпечить автономність на рівні 5 днів. Як ви вже зрозуміли, Xiaomi Redmi A1 – це ідеальний варіант в якості першого телефону для вашої дитини в школу або для робочих завдань. Тримає заряд довго, коштує недорого та має пластиковий шорсткий корпус, який не потребує захисного чохла. Друзі, якщо вам сподобався цей смартфон, я залишу лінк в описі під цим відео, а ви поки що поставте лайк під ним, підпишіться на канал та постукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.